Вітаю вас! Ви дивитесь підсумковий випуск епізодів. З вами в студії я, Іриса Герцун. Протягом тижня наші журналісти збирали для вас найсвіжішу інформацію. І сьогодні у випуску ви побачите. Як Майдан реагує на вимоги влади звільнити будівлі та вулиці? Що думають українці про коливання долара? Криза брок бізнес-банку. Чому клієнти масово знімають гроші? Залишилось декілька діб до закінчення терміну, який влада дала Майдану на звільнення адміністративних будівель та знесення барикад. Лише після цього президент обіцяє амністію усім затриманим. Чи довіряють владі люди на Майдані і чи погоджуються на умови, знають Міла Мороз та Оксана Ставнійчук. Через два дні спливає термін, встановлений так званим законом про амністію депутата Мірошниченка. Згідно документу, заради визволення затриманих за масові заворушення, майданівці протягом 15 діб повинні були звільнити усі захоплені будівлі та розібрати барикади. Але Майдан в цілому не змінюється, хіба що тане сніг. Самооборона Майдану продовжує тренування. Учасник бойового підрозділу правого сектору на прізвисько Ремі впевнений, що довіряти обіцянкам влади не можна. Це беззаконня, повністю беззаконня. Затримали зовсім невинних людей, брали всіх підряд, хто попадався цьому нікчемному баркоту в руки. Тут повинно бути тільки випустити невинних людей, тому що амністія – це вже саме по собі оці люди, вони вже будуть тавровані судимістю. А самі знаєте, що судимість в нашій державі – це є на все життя. Чоловік на Майдані спочатку подійно Грушевського. Вдома на Івано-Франківщині його чекає дружина та 4-літня донька. Ну, дружина переживає, а дочка, коли зі мною спілкується по телефону, вона говорить перш за все, що «Татко, ти мій герой, і я за тобою дуже скучила, і повертаюся додому». В українському домі посилено продовжує працювати студентська асамблея. Випускниця Могилянки і координатор студентів Надія розповідає, що вони укріплюють роботи страйкомів, готують нові листівки. Люди не довіряють закону про амністію, не збираються нічого звільняти, тому що не довіряють, в принципі, нашій судовій системі. І це не за останні два місяці сталося, закон у нас тільки на папері. Тому черговий там закон чи постанова про амністію, всім зрозуміло, що воно не буде працювати, що якби все, що залишається людям, це фізично займати будівлі, фізично йти на барикади, і якби їхні, тому що їхній голос, їхні слова ніяк не враховуються, і ті слова, що написані, фізично не покращують їхнє життя. На вулиці думки різноманітні. Ви вже розбирали. Тобто амністія, яка це неправда, це просто обман такий, щоб завести людей. Черговий обман влади. Барикады так они могут еще 5 лет стоять и что дальше? Надо какой-то другой путь искать к решению проблемы, а не строение баррикад и дым над городом. Я не доверяю этой владе. Они обещают одно, а роблять иначе. Вот и все. У меня немає гарантии того, что мы звільнимо, а вони чесно з нами поступлять. От чому річ. Має бути відсутній збір інформації і архівування її для поновлення кримінальних справ в перспективі. Визначення зміни Конституції 4-го року, має бути професійний уряд, має бути збалансована влада, мають бути відповідно виконані інші вимоги, які ще розписані. В іншому випадку час не грає в сторону влади і Майдан не розійдеться. Спочатку тижня очікується загострення політичної ситуації, пов'язаної з закінченням строків закону про амністію. Міла Мороз, Оксана Станічук, Могилянська школа журналістики. Активісти Amnesty International Ukraine тепер захищатимуть права людини в Україні. Як саме вони це робитимуть, дивіться у сюжеті Нікіти Кукулевського та Євгенія Карася. В Україні частішують випадки втручання співробітників правоохоронних органів під час акцій протесту.
Чисельна кількість людей скаржиться стосовно жорстокого поводження щодо них. Сотні людей були поранені, деякі дуже серйозно. Саме тому організація Amnesty International розпочала глобальну кампанію проти безкарності міліції в Україні. Ця глобальна акція, вона буде включати написання листів та петицій, проведення акцій у різних країнах, де присутня Amnesty International. Десь 15 країн вже почали робити такі акції. Вчора пройшла акція у Швейцарії, на минулому тижні пройшла акція у Польщі, хоча кампанія офіційно стартувала тільки вчора. За даними Інституту масової інформації, за період Євромайдану постраждали сотні людей, в тому числі і журналісти. Мене спочатку затримали, потім побили. І представники міліції чудово розуміли, що я журналіст. У мене був бейдж, і я за це казав. Били по голові, били по спині, по бокам, головного на голову і фотографувались, мабуть, для соціальних мереж. Проти всіх затриманих була порушена кримінальна справа по статті 294, частина перша, організація масових заворушень. Натомість карні справи проти співробітників правоохоронних органів, якщо заводять, то рідко і не афішують. Вони дуже неохоче розслідують заяви про вчинення правопорушень своїми ж колегами. Ось, і ми вже давно закликаємо владу України створити дійсно незалежний механізм, який би розслідував всі ці заяви. Написання листів покликане зупинити порушення прав людини в країні та домогтись відповідальності за скоєння жорстоких дій. Коливання долара, яке розпочалось минулого тижня, поки призупинилось. Що призвело до цього та які можуть бути наслідки, дізнавались наші журналісти. Минулого тижня ціна за долар у гривні виросла до 8 гривень 70 копійок. Це найвищий показник за часів президентства Віктора Януковича. Нацбанк одразу зреагував серією запобіжних заходів. І хоча хвиля паніки минула, серед населення досі немає однозначної думки щодо ситуації навколо коливання валюти. Якщо казати взагалі, то це вплине на подорожчання життя, да? Тобто на кожного з нас, тому що почнуть дорожчати бензин і інші товари, які пов'язані з імпортом. Що говоримо для людей, так? Що для нас, тобто для всіх людей, якщо це буде на економіку вплине позитивно, то я, допустимо, можу говорити про те, що я з цим погоджуюся, аби це дало якби результат росту економіки і забезпечення тих же ж благополуччя. Я вважаю, що це штучно створена ситуація, тобто особливих передумов для цього немає. Комусь це вигідно, от тому він і підвищується. Те, що гривня якось, так чи інакше впаде, це було зрозуміло вже давно. І яким чином це може бути, ця ситуація змінена, як це може бути, як гривню можуть втримати, я, чесно кажучи, не знаю. Експерт Володимир Дубровський каже, ситуація з підвищенням курсу долара є наслідком його тривалого штучного стримування. Насправді, оцю девальвацію, яка відбулася, її треба було робити більше року тому. Це був крайній етап, коли це можна було зробити більш-менш спокійно. Внаслідок різкого коливання долара найбільше можуть постраждати люди з вкладами в іноземній валюті. Можуть підвищитися ціни на імпортні товари, але споживач різкої зміни не відчує. На думку пана Володимира, причина не в сьогоднішній політичній кризі, а в тривалій економічній бездіяльності уряду. Розмови про те, що це Майдан винний в тому, що зараз відбувається з курсом гривні, і у цьому тому, що зараз буде відбуватися з економікою погано, оце розмови такі самі, як те, що попередники винні в тому, що в Україні дотепер за 4 роки не долужили рівень економіки 2007 року. Втім, поки що точного прогнозу стосовно коливання валюти давати ніхто не береться. Марія Крючок, Христина Гейко, спеціально для епізодів. Клієнти масово знімають гроші з рахунків Брок Бізнесбанку та закривають депозити. А студентів університету Шевченка переводять на обслуговування інших банків. Подробиці у сюжеті. Банкомати не працюють, а картка заблокована. Ось так розпочався ранок понеділка у більшості клієнтів Брок Бізнесбанк. У понеділок, 10 лютого, в соціальній мережі Facebook з'явилася інформація про серйозні проблеми в Брок Бізнесбанку.
студентів Київського національного університету Шевченка повідомили про банкрутство банку, до якого прив'язані їх стипендіальні картки. Черги біля ректорату Шевченка вражають. Марина намагається написати заяву для переведення коштів на інший рахунок вже декілька днів поспіль. Мені вранці сказали, що бізнес збанкрутував і тому потрібно їхати в ректорат. Ми спочатку зателефонували бухгалтерію університету. І нам там підтвердили цю інформацію, хоча в банках брокбізнесу нічого не казали. Вони сказали, що ми нічого не знаємо, ми перший раз про це чуємо. Потім ми приїхали сюди, нам дали заяви, нас добровільно примусово відправили в Приватбанк. І ще нам сказали, що в нас буде лише березнева стипендія, а лютнева стипендія нам будуть видавати в касі ректорату або ж касі брокбізнесу. У мене, на щастя, не було грошей на карті, але в моїй одногрупниці було 5 тисяч. Вона зняла в трьох банках лише 1200, а 4 тисячі залишилося на карті і не було щось зробити. В банках немає грошей. Олена використовувала картку не лише для отримання стипендії, але й для особистих потреб. Повинні були начислити стипендію, тобто я її хотіла зняти, як я роблю кожен місяць, але така трапилася проблема, що це неможливо зробити. Я простояла в черзі в понеділок, вівторок, але ніякого результату немає. Батьки мені теж не можуть перечислити гроші, тому що карточка заблокована. І я навіть не знаю, що робити в такому випадку, але мене це дуже обурює. На гарячій лінії нашому кореспонденту підтвердили, що гроші вкладникам всі повернуть. Проблеми пояснили збоєм в роботі з платіжною системою Visa. Банк переходить на повне обслуговування системою MasterCard. Так, як варіант, ви зараз можете звернутися до нас у відділення, там замовити нову картку MasterCard Debit. Вона не буде тарифікуватися. Люди намагаються мерщій зняти свої гроші з рахунків і закрити депозити. У банку запевнили, що жодних підстав для паніки немає. А таку поведінку клієнтів списали на нестабільну політичну ситуацію в країні. Вероніка Гуменюк, Анастасія Кононова, спеціально для епізодів. Рубрика «Революційний хіт-парад». Наші репортери підготували для вас топ-5 революційних пісень, що співають українські виконавці. Медійники частенько жартують. Немає палкіших прихильників революції за журналістів. Ми можемо не погодитись. Політичні протистояння в державі стали натхненням і для артистів української сцени. Що вони собою являють? Спекуляції на людських переживаннях або вираження власної позиції? Ми зібрали для вас п'ятірку найпопулярніших робіт в революційному хіт-параді. Ей, 22, все тільки починається. Сказав український реп-виконавець Ярмак про свій революційний кліп. Ярмак, 22. 115 тисяч переглядів. Просто сніться, смотрю, а в том старом хлеву лежит моя царица. Все побито в ранах, кровь из крана потрепали тело. Братцы, не дело, свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались течи души, еще не пусты. Тот-то за правду готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руина. Люди вокруг шептали имя ее Украина. Моя страна не упадет на колени. Города станут гору, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. В одному із своїх інтерв'ю автор наступної пісні висловив обурення та шокованість тим, що відбувається в ранкових ефірах українських телеканалів та радіостанцій. Люди жартують, слухають музончик, поводять себе так, наче нічого не відбувається. Пісня «Крик» записана за 4 години. Відео змонтоване фанами. Обмежений доступ в ротації. Скрябін. Історія. 70 тисяч переглядів. Історію пишу чужими руками. Ті, що не ходять стояти на Майдані. Пишуть, залишаючи чужої крові плями. Пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія – це не підручник. Свої своїм одягають наручники. Свої від своїх захищають.
проти чужих, свій проти свого, смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Початок революційному муз-параду поклали українські рок-музиканти. Втілені в кліпі події лягли як рідні на слова пісню гурту «Козак Систем». «Брат за брата» – 42 тисячі переглядів. Паними ритмами стрімкими, потоками щось потужно гупає в грудях. З чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення? Без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Всі на свого не зійме руку, брат на брата не скаже свого. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. «Дах Дотерс», проект експериментального театру «Дах», прийшли підтримати протестувальників на Грушевського. Чому б не зняти з цього кліп? «Дах Дотерс», «Доля», 7 тисяч переглядів. Минулого тижня на YouTube-просторі з'явилась робота Ірени Карпи на музику Фаррелла Вільямса. Проте не всі мітингувальники розділяють життєрадісності співачки. Хеппі Київ – 35 переглядів. Clap along if you feel like happiness is the truth. Для того, щоб бути щасливою, мені потрібно, щоб Україна була вільною, насправді демократичною і процвітаючою країною. Наразі мене роблять щасливими оці люди, які об'єдналися тут заради спільної ідеї. Там, де свобода, там і щастя. Воюємо тут реально за звичайну елементарну свою гідність, за честь, за, просто за достойно, щоб бути людьми. Наразі це все. Чекайте наступний випуск новин рівно через тиждень. А також вітаємо вас Днем закоханим. Любіть один одного. Побачимось!